минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Вітаємо усіх, хто не спить о 7 ранку і розпочинає свій день з телеканалом ICTV2 з ранком у Великому місті. Олександр Швачка, я Юлія Зорій, і ми раді і вдячні, що ви розпочинаєте день разом із нами. І, до речі, ми почнемо його, Сашко, правильно, з роздумів про те, а куди ж зараз рухається Європа. Ось про що. А Європа, мабуть, що в кризі. Десятиліття росту і процвітання, які дали об'єднання європейських країн у Союз та закінчення Холодної війни, змінилися уповільненням розвитку, застоєм та загостренням соціальних та економічних хвороб. І зараз європейці замислились, що ж пішло не так і як повернути Європі минулий успіх. Так, і ось Україні, яка прагне приєднатися до Євросоюзу, напевно, також важливо розуміти тенденції. То як може змінитися Європа і чи зможе Україна допомогти омолодити старий світ, розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігничук. Європа стає все більше сірою і все менше динамічною та інноваційною. І це не твердження кремлівських пропагандистів, про це говорять самі європейці. Ситуація настільки серйозна, що Євросоюз мусить іти на серйозні перетворення. Інакше Європейська унія остаточно програє конкуренцію Китаю та Сполученим Штатам і тоді розвалиться без усіляких зусиль з боку Росії. Але як Європа докотилась до такого життя? Як не дивно, Європа стала жертвою власного ж успіху. Десятиліття динамічного росту дозволяли європейським країнам стрімко розвиватися. Утворення Європейського Союзу, запровадження єдиного економічного простору, спільна валюта та усунення кордонів дозволили європейським країнам стимулювати одна одну. Поштовху додало закінчення Холодної війни. Відкрились нові ринки Східної Європи, де можна було продавати свої товари та отримувати звідти сировину, енергоносії та кваліфікованих спеціалістів за смішні гроші. Крім того, здавалося, що з розпадом Варшавського блоку і припиненням існування СРСР у Європи більше немає воєнних загроз, а значить, можна перенаправити кошти з оборонних бюджетів у цивільний сектор. Економічний підйом призвів до зростання зарплат європейців і, відповідно, їх рівня життя, що в свою чергу тягнуло за собою зменшення робочих годин, поліпшення умов праці, розширення соціальних гарантій, розвиток інфраструктури та громадського простору міст, захист природи. Як ви розумієте, все це покращує якість життя, але коштує дорого. Все це відкрило скриньку Пандори. Теми збільшення соціальних виплат, створення пільг, преференцій тощо стали інструментами політичної боротьби за голоси європейських виборців. Люди, яким пропонували атракціон небаченої щедрості, не дурні, щоб від такого відмовлятися, і голосували за тих, хто пропонував найбільше. Тому проблеми накопичувалися роками і ніяк не вирішувались. Крім того, мігранти, які прибули на континент за останнє десятиліття, і які мали вирішити проблеми низької народжуваності у Європі та нестачі робочих рук, перетворилися на політичний та бюрократичний ресурс. І замість того, щоб інтегруватись у європейське суспільство, упали величезним тягарем на платників податків та правоохоронну систему. В результаті працездатне населення Європи скорочується, мігранти баластом висять на соціалці, інвестиції згортаються, податки ростуть, зарегульована бюрократична система тисне на бізнес, енергоносії дорогі, зелена енергетика дорога, промисловість не розвивається, сільське господарство на субсидіях. Усі передумови для колапсу. Наприклад, минулого року провідна економіка Єврозони, німецька, взагалі не зростала, а за підсумками цього року навіть очікується рецесія. І спад у Німеччині може потягнути за собою інші країни ЄС. Власне тому Європа мусить щось міняти уже зараз. Колишній президент Європейського центрального банку Маріо Драгі за дорученням голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн підготував звіт під назвою «Екзистенційний виклик для ЄС». На думку Драгі, Євросоюз має збільшити інвестиції у декарбонізацію економіки, цифрову індустрію та загальноєвропейську інфраструктуру і широко залучити для цього приватний капітал.
Але і сам Євросоюз повинен вкладатись у високотехнологічні галузі. Загалом ЄС має залучати не менше ніж 800 мільярдів євро інвестицій на рік. Якщо Європа не робитиме масштабні інвестиції у перспективні галузі, вона програє конкуренцію і буде змушена понижувати свої соціальні, економічні та екологічні стандарти, та й взагалі міняти спосіб життя. Вочевидь, що для втілення амбітних планів реформування Європейської унії та підвищення ефективності ЄС будуть необхідні радикальні та непопулярні кроки. Але надмірна концентрація лише на економічних проблемах може призвести до зростання євроскептицизму і посилення ультраправих та ультралівих політичних сил, які і так останнім часом зміцнилися. Попри це, Урсула фон дер Ляєн під час виступу у Європарламенті у липні цього року наголосила, що для неї та її кабінету головним пріоритетом є процвітання та конкурентоспроможність Євросоюзу. Виникає логічне питання, якщо у Європи стільки проблем, навіщо Україні приєднуватись до ЄС? Усе дуже просто. Євросоюз – це величезний, єдиний економічний, технологічний та кадровий простір. Об'єднана Європа навіть у моменти застою набагато сильніша, ніж усі її країни поокремо. І те, що Брюссель бачить проблеми і намагається діяти на випередження – це хороша ознака оздоровлення. Та приєднання до Європейського Союзу не тільки дасть Україні нові можливості, але й вимагатиме нових зобов'язань, уніфікація законів, стандартів та правил, а від кожного із нас – дотримання цих правил. Тільки так у нас буде європейський рівень життя. Тільки так Україна стане Європою. Не на словах, а на ділі. Ото таке.